Продовжуючи тему нападів на представників мас-медіа, у Національній спілці журналістів нарахували 8 таких випадків, і це лише за лютий місяць. Били або погрожували журналістам на Львівщині, Волині, Полтавщині, Одесі, Чернігові та в Києві. Частіше під гарячу руку нападників потрапляли знімальні групи телеканалів. Експерти запевняють, тиск на свободу слова посилюється, тому що нападників на журналістів не карають. Дуже мало ми маємо судових вироків, дуже мало прецедентів покарань за фізичні атаки на журналістів, так і за просто перешкоджання діяльності журналіста. Ця стаття зараз прогресивна, вона отримала ці формулювання, які є в законі, отримали високі схвальні відгуки в міжнародної спільноти, але ми маємо ситуацію, коли дійсно правоохоронні органи умудряються саботувати розслідування навіть з такими формулюваннями. Всього з початку року зафіксували 10 випадків фізичної агресії до журналістів. За даними НСЖУ, в минулому році на працівників ЗМІ нападали 90 разів. Тим часом правозахисники кажуть, через тиск представники ЗМІ уникають критичних тем, а тому українці можуть не отримувати всю важливу і правдиву інформацію.